7 жовтня стартувала акція «Купи зустріч, подаруй Павлику життя» та триватиме місяць до 7 листопада. За умовами аукціону кожен учасник може як продати зустріч з собою, так і придбати з іншими. Наразі вже зареєструвались майже 1,5 сотні людей. Акція покликана зібрати кошти на лікування Павлика Мотички. У маленького Закарпаття рідкісна генетична хвороба – спінальна м'язова атрофія. До кінця року необхідно зібрати понад 62 мільйони гривень. Нині зібрало близько 41% від суми. Ну, акцію проводять вже вдруге. Чому взяли повторно саме цю акцію, ще раз вирішили її запустити? Тому, бо минулого разу це майже півмільйона ж принесло, тому це досить непогана ідея. Людям подобається допомагати, то чому не дати це можливість таким чином зібрати Павлику допомогти? Що трошечки в нас відрізняється зараз всі акції минулого разу? У нас були порушені кроки ставок. Тобто ми робили, людина могла робити ставку, пропускаючи декілька кроків, тобто кратність там 25. Зараз чисто по кроках. Якщо людина хоче зробити, перейти з 600 гривень, наприклад, на 1000, то вона це має зробити 4 коментарями. Тобто дівчата там слідкують.